Керівник місії «Схід» потребує допомоги одного водія та волонтера. Звичайно, робочий день в загоні швидкого реагування. Поки одні вже на завданні, інші чергують, адже їхня допомога може знадобитися будь-якої хвилини. Підрив Херсонської ГЕС, евакуація на потяг лікарів без кордонів, наша волонтерка з Ізраїля, ліквідація наслідків обстрілу в Миколаєві. Про роботу волонтерів свого загону Павло може розказувати годинами. За півтора року війни на Миколаївщині та Херсонщині вони надали допомогу майже 2000 людей. Багато часу ми працювали без вихідних цілодобово, тому що Миколаїв обстрілювався вночі. Вдень у нас були транспортування, перевозки поранених, а вночі реагування на обстріли. Це потребувало і психологічної стійкості. Прильот в центрі, будемо дивитися. Спеціалізована швидка терміново вирушає. З собою все необхідне для надання першої допомоги. Намет, генератор, питна вода. Великий рюкзак парамедика, він укомплектований усім необхідним. На прильотах це скло, на прильотах це дроти, і в нас завжди з собою ліхтарі, і ми завжди просвічуємо все, аби бачити і розуміти, куди ти наступаєш, який твій буде крок, чи не буде він фатальним для тебе. Тому що якщо в тебе є поранений, і ти поряд з ним ляжеш, то ти вже не надаси допомогу, тобі вже потрібна буде допомога. 10 хвилин, щоб встановити намет, закип'ятити чай, далі обхід території, пошук та допомога постраждалим. Ми виїжджали разом з ДСНС, іншими екстреними та службами. На жаль, досить та трагічна ситуація. Під час завалів, під час прильотів важливо, щоб кожен як симбіоз працював за своїм фахом. Нам дуже допомагає в цьому загін швидкого реагування, тому що вони надають першу домедичну допомогу пораненим. І тим паче звільняються наші рятувальники від цих функцій і займаються розбором завалів. Тетяна – одна з трьох дівчат загону. Каже, працюють нарівні з чоловіками. Згадує випадок в затопленому Херсоні. Був виклик забрати потопельницю з першої лінії. І коли ми приїхали, дуже було дивно і дивитися, як чоловіки сприймають, що дві жінки приїхали на такий виклик. Ну, для нас немає різниці. В загоні всі рівні, пояснює Павло. Сміється, що його волонтери – універсальні бійці, вмотивовані та фізично підготовлені. Треба вчитися, треба тренуватися, це постійні виїзни та тренінги, це постійні внутрішні тренінги на злаження, на те, щоб осваювати нове спорядження, нове обладнання. Зараз значна частина роботи миколаївських волонтерів – це перевезення маломобільних хворих, а також евакуація людей з населених пунктів, які обстрілює ворог. І в будь-яку хвилину бійці загону швидкого реагування Червоного Хреста готові посилити своїх колег в найбільш гарячих точках – на півдні та сході. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».